после российской оккупации я не могу прийти к ним на могилу. АТР для меня часть моего народа, часть свободного украинского Крыма, который мы обязательно вернем себе и нашим детям. Україною. Інформаційний ранок на телеканалі АТР продовжується, і це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Я вітаю наших глядачів. Сьогодні день ми розпочинаємо з теми вчорашньої, зокрема про вбивство Аміни Окуєвої. Говоритимемо сьогодні протягом години. Чекаємо на цікаве обговорення. Зокрема, зараз у нас у гостях завітала Ірина Курило, кореспондент. Я вітаю вас. Доброго ранку. Доброго дня. Пані Ірино, ну вже багато було сказано про Аміну, чим вона займалася, що вона була у складі батальйону «Київ-2», також мешкала у Москві та Грозному, але сама родом з Одеси. І я так розумію, що ви з нею познайомилися ще до того, до усіх подій в Україні 2014 року. Розкажіть, будь ласка, дещо детальніше. Мы с ней познакомились в 2011 году, когда возбудили дело против ее мужа Адама Асмаева. Я тогда снимала цикл репортажей. Это было достаточно громкое дело, потому что мы еще тогда достаточно плотно дружили с Россией, и Адама обвиняли в покушении на Путина. Вот. И мне Амина прежде всего запомнилась тем, что она очень рьяно и очень открыто, и очень, так, я такое украинское слово, завзято защищала своего мужа. Она делала все для того, чтобы донести правду людям, делала все для того, чтобы объяснить, что... А что самого она робила? Это какие-то, не знаю, зустречи? Да, она организовывала освещение мероприятий, вот все, кто, которые проходили в суде, вот, и это было очень открыто, это было очень по-настоящему, и ну, тогда многие ей поверили в том плане, что действительно была огромная ошибка, да, и что обвинения были, ну, как бы такими наговоренными, скажем так. Вот. И, в принципе, ее вот такая женская позиция, достаточно хрупкой девушки, женщины, но с таким сильным характером она проявилась еще тогда. Вот. И этим она достаточно так серьезно запомнилась вот мне еще вот в 2011 году. А потом мы с ней пересеклись, когда я делала цикл материалов про легионеров. Меня заинтересовал вопрос, почему люди с другим гражданством приезжают сюда. Амина украинка, у нее гражданство Украины, но муж ее имеет другое гражданство, в частности, Российской Федерации. Вот. Но, тем не менее, она представляла интересы Ичкерии, и она воевала, собственно, за Украину, еще начиная с Майдана. И воевала, не просто воевала, да, они работали с Адамом в составе, у них была группа, два человека, снайперы. Вот. И меня заинтересовало, прежде всего, как женщина с такой достаточно, ну, мужской профессией справляется и, тем не менее, остается, ну, такой хрупкой, изящной, которая была Амина, собственно. Звісно, коли ви знімали цей цикл програми, коли спілкувалися з Аміною, напевно, вона багато чого розповіла. Що найбільше вас вразило, можливо, з цих розповідей? Або навіть те, що ви говорите, що жінка обрала таку, ну, непросту і геть невластиву жінці професію, рід занять. Як вона це пояснює? Она соединяла в себе изначально, в принципе, достаточно такие мужские качества. То есть она по образованию хирург. Вот, это, собственно, уже говорит о многом. То есть такое холоднокровие, вот, быстрое принятие решений, жесткость где-то. Это вот про нее. При том, что мне вот очень сильно
ну, как бы понравилось и запомнилось то, что при всем при том, при своей, при всей женственности, да, у них с Адамом было четкое разделение ролей. И она при всей своей общительности, она, ну, как мусульманка, она очень прислушивалась к Адаму и всячески старалась сделать так, чтобы он был на первых ролях. То есть, ну, это было видно из общения. При том, что они, вот мне понравилось очень, что они всегда говорили достаточно тихо, не было никаких таких эмоциональных порывов, вот, и все было как-то очень сглажено и очень... как-то так, такая взаимосвязь между ними прослеживалась. То есть очень все как-то действительно вот командно, командная игра, при том, что она была не только вот в, ну, в военной, да, сфере, но и в сфере такой, ну, как мужа и жены, да. Вот, при том, что очень соблюдались традиции, это было ясно, на многие вопросы они уклончиво отвечали, мотивируя тем, что религия не позволяет. Вот, но мне было интересно узнать, как оно, вот как это все происходит, как они соединяют в себе и, ну, как бы роль мужа и жены, и роль непосредственно снайперской пары. Вот, ну, гармонично все у них там происходило, хочу сказать так. Пані Ірино, ну, на вашу думку, все ж таки дуже багато версій вже було висловлено з цього приводу, з догадок, принаймні у соцмережі це активно обговорюється, хто вбив на замовлення. Офіційне слідство зараз не може надати інформацію, тому що воно триває і цим займається наразі Нацполіція. Ваша думка, як ви вважаєте, чиїх рук це справа, власне? Непростой вопрос, потому что версий на самом деле очень много. Я не исключаю версию и каких-то внутренних, ну, внутренних течений вот здесь, в Украине. Адам заявлял о том, что это, скорее всего, российский след. И тут тяжело предположить, это случайность, то есть это было покушение на Амину, на пару или на Адама. Версий может быть очень много. Ну, как и что? К чему-то конкретному сейчас я не могу прийти. Зокрема, після трагічних подій, що сталося, знову ж таки, вибухнули соцмережі і про це постійно говорять. Зокрема, у мережі Facebook муфтій Духовного управління мусульман України Умайс Сагіт Ісмаїлов написав пост, ну, про те, що сталося, і, зокрема, зауважив, що, я процитую, важливо, щоб і в цьому житті зберігалась пам'ять про героїв, тому я прошу, щоб Аміні Окоєвій посмертно дали звання Героя України. Я свідчу, що вона повністю гідна бути героєм нашої країни. Ми зараз бачимо цю цитату так на екранах. І, власне, як ви вважаєте, оскільки ви спілкувалися з нею, на вашу думку, це дійсно так? І чи гідна вона цього звання? Я підтримую 100% це все, тому що... ну, с такой самоотдачей, с которой она и воевала, с которой она и помогала, и легионерам, не только чеченам, да, она отстаивала интересы достаточно большого количества иностранных граждан здесь. Вот, я считаю, что да, ну, полностью поддерживаю, этот человек заслуживает, и, ну, это правильное будет решение. Зокрема, зараз я хочу поговорити про тему таку досить неоднозначну. Вона не одразу зрозуміла в контексті вбивства, тому що ми всі розуміємо, що останнім часом все більш актуальне питання стає саме Чечні в Україні. І вбивства, які відбуваються у Києві, замовлення, замахи і тому подібне. Зокрема, Ігор Мосійчук, знову ж таки, у Фейсбуку опублікував інформацію про те, що, ну, це його, знову ж таки, слова, про те, що і Аміна Окуєва, і Адам Осмаєв, і Ігор Мосійчук та покійний Тимур Махаурі, якого підірвали в центрі Києва, були ворогами Кадирова. І ми всі вважали, я досі вважаю, що поразка Росії у війні
з Україною залежить від розпаду Російської Федерації, і розпад цей можливий, якщо ми підтримаємо поневолені народи, такі як чеченський. Я знаю, що ви також маєте думку з цього приводу. Ми обов'язково також це обговоримо, але зараз у нас на зв'язку, мені підказують, є Ігор Мосійчук. Пане Ігоре, доброго ранку, ви чуєте нас? Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от ми щойно зачитали вашу цитату з соцмережі про те, що, ну, звісно, в Україні та Чечні є спільний ворог Росія. Як ви вважаєте, боротися надалі, яким чином можна, і, я не знаю, можливо, поєднати наші зусилля, що потрібно робити далі? Україна задля перемоги над Московією в російсько-українській війні, яка триває третій рік, має підтримати поневолені народи. В першу чергу поневолені народи Кавказу. Ми маємо, правда, свій вже поневолений корінний народ, маю на увазі кримських татар, але їх то ми підтримуємо в міру можливостей. А інші поневолені кримовим народу, в першу чергу народи Кавказу, потрібно підтримати. Потрібно підтримати інформаційно, на дипломатичному рівні. І фінансово, і навіть при необхідності надати зброю повстанцям. Запорука перемоги України у нашій національно-визвольній війні – це знищення тюрми народів, якою є Московська імперія. Пане Ігоре, не можу не поцікавитися, як ви себе почуваєте наразі і які ваші найближчі плани, знову ж таки, в контексті цієї ситуації, що склалася, що, які ж кроки ви будете, до яких кроків будете вдаватися, коли повернетеся до роботи в парламенті? Почуваю себе здоров'я поки що стабільне, на ногу праву не стою. За декілька годин буду мати хірургічну операцію. Дасть Бог, все буде добре. І, власне, які плани в парламенті? В вівторок буду наполягати, фракція буде наполягати, наша радикальна партія Олега Ляшка, на необхідності утворення тимчасової слідчої комісії по замаху на народного депутата України Ігоря Мосійчука і терористичного акту, який в цьому послідував, і інших резонансних злочинів, включно з вбивством Аміни Окуєвої. Потім, друге, будемо наполягати на розгляді питання про введення візового режиму з країною-агресором Російської Федерації, адже в нас щодня 300 тисяч осіб перетинають україно-російський, російсько-український кордон, і хто серед них диверсант, хто ні, встановити надзвичайно тяжко. Я перепрошую, я вас уточню, а як бути з тим кордоном, який не контролює Україна? Тому що, ну, насправді ми знаємо... Якщо ви маєте ту частину кордону, який зараз на Донбасі, між окупованими територіями і Росією, то це окуповані території. І в законі про повернення, відновлення державного суверенітету, який має парламент розглядати на цьому тижні, там чітко йде мова про окупаційну адміністрацію і так далі, і так далі. Той кордон необхідно відновлювати, для чого ми намагаємося залучити іноземні миротворчі сили, міжнародні, за виключенням, щоб в них не брала участь країна-агресор Російська Федерація, саме для відновлення державного кордону України. Якщо державний кордон України буде відновлено на території Донбаса, то окуповані території збройними силами України будуть звільнені за декілька неділь. Пане Ігоре, ми дуже вам дякуємо, що ви вийшли з нами на зв'язок. Ми бажаємо вам як можна швидше одужати і повертатися до роботи. Ми вам дуже вдячні. Дякую вам.
От, власне, ну, таку думку Ігоря Мосійчука, народного депутата, ми почули. Пані Ірино, ну, прокоментуйте стосовно поглядів з приводу боротьби проти Російської Федерації спільно, наприклад, з Чеченською Республікою. Як надалі протистояти і Кадирову в тому числі, на вашу думку? Ну, на самом деле, чечен воюют на Востоке достаточно много. После смерти Исы, под Дебальцева, человека, который возглавлял, собственно, и объединял чеченов, возникли какие-то разногласия, и они разделились. Но, тем не менее, в районе Авдеевки, там, где была Амина, и в районе Мариуполя сосредоточено достаточно большое количество чечен. Поэтому противостоять они могут. У них есть силы и у них есть мотивация, что самое главное. Прежде всего, мотивация связана с тем, что на данный момент вот та война, которая, собственно, является оглашенной Российской Федерации чеченами, она не закончена. Так считают те, которые сейчас воюют у нас на Востоке. И они эту войну продолжают здесь. Они считают это делом чести, и они доблестно сражаются здесь, это правда. Собственно, об этом Амина и Ада мне говорили вот тогда, когда я записывала с ними интервью. То есть война продолжается, война есть, войну никто не останавливал. И они сражаются теми силами, которые могут на данный момент на Востоке. Нужно объединять усилия, нужно мотивировать солдат, которые там, потому что многие из них сейчас чувствуют некий застой. То есть у нас появилась контрактная армия, журналистам стало тяжелее работать там. Но проблема в том, что на самом деле внутренние проблемы, которые были, они и остались в зоне проведения антитеррористической операции. И вот тут проблема, потому что те люди, которые воюют сейчас там, это контрактники, и они находятся на работе, то есть они выбрали сами свой путь. Но так как они находятся на работе, говорить о проблемах внутри открыто, они не то что не могут, но это странно. То есть если ты не хочешь работать, не работай. Многие идут туда, потому что действительно поднялись зарплаты, это правда. Но нужно и решать каким-то образом проблемы, которые есть и которые никуда не деваются. С вооружением, с техникой обеспечение улучшилось, но все равно его недостаточно. Нужно либо идти вперед, либо привлекать действительно миротворцев. Нужны какие-то активные действия, вот именно там, непосредственно на Востоке. Потому что то состояние, которое происходит сейчас, оно на самом деле и разрушает армию изнутри. Ми вас зрозуміли. Зараз пропоную дещо відволіктися на тему саме того випадку, що стався, вбивства Аміни Окуєвої. Зокрема, зараз у нас на зв'язку є Геннадій Кроч, волонтер. Пане Геннадію, доброго ранку. Я хочу вас попитати, я знаю, що ви відслідковуєте цю ситуацію, ви в курсі подій. Мене цікавить наступне запитання. Як ви вважаєте, чи належним чином працюють правоохоронні органи, Нацполіція? Тому що, наприклад, на місці вбивства знайдені гільзи, і їх знаходили потім знімальні групи, в тому числі нашого каналу та інших. Ваша оцінка, як ви вважаєте, коли стається от такого масштабу подія, чи достатньо компетентні наші правоохоронні органи? Дякую за питання. Я вам хочу сказати, що зараз дуже багато, останні 3 роки дуже багато дійсно професіоналів. У мене є товариші, які там полковники, майори, просто поуходили з органів. От, і вони просто зараз працюють, знаєте, охранниками в банках, там начальниками охрани. Тобто, зараз поліція не має
передачі досвіду. Тобто ті люди, що пропрацювали 20 років, вони були поза політикою, тобто вони накаплювали якийсь досвід, от, а зараз вони просто якби, ну, нікому не нужні, не потрібні. От. І тому, звісно, це дуже велика проблема, що в нас правоохоронні органи, ну, зовсім нема, так сказати, іменно професіоналів, які знають свою справу. Тому що оці в нас всі злочини, вони практично, ну, тобто, старих опірів можна просто попитати, немає злочинів, які не розкриваються. Тобто кожен злочин можна розкрити. А в нас виходить, що... Зокрема, я тоді зараз... задаю вам зустрічне запитання, так. А що тоді з СБУ, на вашу думку, її робота яка? Тому що, знову ж таки, зараз соціум, суспільство обурене тим, що робить Служба безпеки України, точніше, чого вона не робить. На своє виправдання Служба безпеки говорить про те, що, наприклад, цю справу вона не веде, це компетенція Нацполіції. Але, зокрема, знову ж таки, вбити героя України у глибокому тилу, коли йде війна, ну, постає багато запитань. Ваша думка з цього приводу? Ні, ну, просто я вам хочу сказати дуже просто. В нормальному суспільстві, в нормальному, начальник СБУ просто застрелився би після такого випадку. Просто, якщо в нього є офіцерська честь, він просто пустив собі кулю би в лоба. От, після цих всіх злочинів. А в нас він просто виправдовується, там щось, ну, пробує щось розказати. Бо в нього, ну, я так розумію, що і в міністра внутрішніх справ, і в начальника СБУ нема ніякого просто розуміння, що таке офіцерська честь і що таке, ну, взагалі, це нормальні людські такі... На вашу думку, розслідування цієї справи, воно триватиме і, власне, чим закінчиться? Як скоро? Чи розслідують, чи знову ж таки це все потім спустять на гальмах? Ну, я вважаю, що вони спустять на гальмах, бо вони вже знайшли вже якісь, ну, там же ще є розумні ці, як сказати, в лапках експерти, які зразу, це російський слід. А чому ви не, ну, отрабатуєте другі версії? Там же ж можна об'єднати, наприклад, це саме, це ж ніхто про це не говорить, що вона ж була як помічником Усійчука, тобто це можна навіть об'єднати ці дві справи в одну, ну, може там якийсь просліджується, ну, зв'язок, тому що, ну. Пане Геннадію, ми вам дуже дякуємо за вашу думку, за те, що ви до нас долучилися в ефірі, дякуємо. Дякую вам, суті. Пані Ірино, ну, знову ж таки, ще одну думку ми почули. Насправді, дійсно, проблема зараз постає досить масштабна в тому, що соціум гостро критикує, жорстоко критикує те, що робить Служба безпеки України. Як ви вважаєте, це, ну, ви як кореспондент, як людина, яка не вперше цим займається і розслідує подібні справи в курсі подій, що потрібно робити? Можливо, я не знаю, це чергові мітинги, не знаю, демонстрації. Що треба, аби закликати правоохоронців виконувати свої обов'язки? Цікавий питання, тому що я думаю, що це дуже заполітизовані питання. Я думаю, що на самом деле зараз ніхто не розкриє це вбивство. Я думаю, что заказчики известны, исполнительно известны. Это невыгодно. Ну, кроме того, мне кажется, вот, по моим ощущениям, что тут вряд ли присутствует российский след. Мне кажется, что больше всего здесь какие-то вот наши события. Возможно, россияне как-то и причастны к этому, но это точно, ну, мне так кажется, это точно не их заказ. Мне кажется, что Амина в последнее время стала достаточно популярной, достаточно медийной, достаточно открытой, и где-то, возможно, в этом прослеживается то, что произошло.
Ну, тобто, ви що маєте на увазі? Коли ви говорите про те, що це, можливо, наші події, я не знаю, можливо, ви маєте на увазі, що Аміна знала щось таке, що могло нашкодити, наприклад, там, не знаю, українській владі, чи що? Я що думаю, йдеться? Що вона постепенно почала становитися тою фігурою, яка могла иметь какое-то влияние, и которая в связи с тем, что у нас вот буквально через год, да, президентские выборы, что она могла к этому времени заиметь какой-то политический вес. Ну, мне так кажется. Плюс я не исключаю возможность именно каких-то конфликтов чеченских здесь, в Украине. То есть то, что это российский след, ну, по моим ощущениям, маловероятно. Скорее всего, это связано вот с каким-то переделом, либо с чем-либо здесь, в Украине, происходящим. И что убийство не раскроют в ближайшее время, и что виновники, действительно те, которые заказали и сделали, не будут названы, ну, 99%. Ну, знову ж таки, була висловлена думка Ігорем Мосійчуком про те, що потрібно, і не тільки ним, а взагалі вже давно постається питання візового режиму з Російською Федерацією. Як ви до цього ставитесь? Неоднозначно. Чому? Поясніть. З одної сторони, да. Якщо ми говоримо о цілісності государства, якщо ми говоримо о объединении, о группировании и противодействии активным России, да, это нужно. Но с другой стороны, мы не должны забывать о том, что огромное количество людей, семей, родственников находятся в Украине и в России. То есть как быть с этим? Вот тут надо быть очень гибкими и осторожными, чтобы не навредить, потому что на самом деле многие забывают об этом, но у нас, по сути, в Украине сейчас происходит и есть раскол. У нас Юго-Восток как был отдельно, так он, в принципе, и остался, потому что Николаев, Одесса, Херсон – совершенно другие взгляды, совершенно другое отношение к тому, что происходит на том же Востоке, нежели, например, во Львове, в Киеве, в Чернигове, ну, к примеру, да. И вот тут, чтобы не усугубить, чтобы не разъединить еще больше, тут надо быть очень гибкими и внимательными. Знову ж таки, ваші слова підтверджують, ну, тобто, вашу позицію поділяють багато українців, зокрема, знову ж таки, у соціальній мережі Facebook до публікації Антона Геращенка є певні от коментарі, які ми бачимо зараз на екрані. Бережна власть її предала, Аміна Окуєва мається на увазі, скоріше всього, договорняк, патріоти для любої власті опасні, розстріляли герої України в глибокому тилу, это как? Цинічне соболезнування від Грицака, Авакова, Порошенка, не вірте этим барыгам. И також наступний коментар – це введіть візовий режим з Російської Федерації і переходіть на вооруженне патрулювання вулиць і дорог. Надо вводіть міри безпеки, як в Ізраїлі. Пані Ірино, ну от, власне, знову ж таки, ми почули вашу думку, і її поділяють інші українці, але що потрібно робити зараз, от практично, на вашу думку, аби, знову ж таки, якось стабілізувати цей стан? Тому що, наприклад, мені, як громадянці, як мешканці Києва, мені вже страшно ходити вулицями. Власне, як ви думаєте, що потрібно робити, аби вирішити цю проблему? Надо вводить жесткие меры однозначно, потому что действительно уровень преступности вырос. Ну вот буквально вчера я шла вечером домой, это было 6 вечера, две машины с разбитыми стеклами. Ну то есть чуть-чуть стемнело и уже опасно, и это страшно. То есть власть должна понимать, что, во-первых, события, которые происходят сейчас, да, покушение на нардепа, смерть Амины, задержание сына Авакова, задержание в Москве, да, опять-таки ряда чечен. Происходят события, и преступность на самом деле возросла в разы. На самом деле, возможно, патрулирование действительно улиц, может быть, организация каких-то дружин. То есть, ну, помимо того, что власть должна что-то предпринимать, люди должны сами как-то объединяться. Во время Майдана, да, были созданы патрули, и это, в принципе, помогло. То есть, чтобы не доводить до критического состояния, сейчас надо действительно принять какие-то меры. Потому что ситуация критическая, это правда. Ходить вечером страшно, это тоже правда. Ну, для избежания серьезных последствий и
ну, каких-то массовых заворушений, ну, нужно что-то делать, нужно предпринимать. И МВС здесь должно сыграть не последнюю роль, однозначно. Зокрема, про що ще потрібно робити сьогодні, ми обов'язково з вами поговоримо. А зараз я пропоную поспілкуватися з Катериною Сергацьковою, журналістом. Вона з нами на зв'язку. Пані Катерино, я вас вітаю. Да, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ну, ми зрозуміли, що ми обговорюємо зараз найактуальнішу тему – це вбивство Аміни Окоєвої. І цікавить наступне запитання. От вбивство Тимура Махаурі у вересні, замах на життя Осмаєва та Окоєвої у червні і зараз вбивство Окоєвої. Це все пов'язані фактори, на вашу думку? Ну, я думаю, що очевидно, вони пов'язані принаймні з тим, що вони обидві вченці, вони приблизно з однієї тусовки, да? Ну, я маю на увазі, що і Михайлові, і Акуєва, вони служили в батальйоні в чеченському, да? Зараз я намагаюся взяти навушники, щоб ви ехо не чули, вибачте. Так, тобто, я думаю, що треба ці факти пов'язувати, але як само, ну, сказати складно, бо в них інша ситуація, ну, я маю на увазі, що в них різні історії, різний бекграунд. Але я от і писала вчора в колонці на «Українській правді», що ми мусимо визнати, що в Україні йде така третя чеченська війна, такий другий чеченський фронт. І от ті вбивства, які відбуваються в Києві, під Києвом, на сході України, що вони є наслідком нашої війни з Росією, з якої втекли ці чеченці, яких зараз вбивають в Україні. На вашу думку, пані Катерино, подальший розвиток подій, він є яким? Власне, чого варто чекати, тому що, ну, не перший такий випадок, до чого готуватися, не знаю, ваші прогнози? Я думаю, що треба готуватися до того, що будуть продовжуватися такого роду теракти і вбивства, якщо наші спецслужби, правоохоронні органи не визначать стратегію щодо Північного Кавказу російського і про людей, які знаходяться тут, воюють на боці в Україні. Да? Тобто вони мають визначити, як з ними бути, тобто захищати їх, давати їм притулок політичний, а з цим в нас є проблема. Давати охорону їм. Ну, тобто захищати, бо чеченці – це ті самі люди, з якими охотяться, на них поливають російські спецслужби весь час. І тому це наше слабке місце. І тут дуже, дуже важливо визначити оцю стратегію. Як ви вважаєте, спецслужби, знову ж таки, як швидко вони цю стратегію визначать? Можливо, просто це робиться тоді спеціально, тому що іншого питання не виникає, зважаючи на події, що ми бачимо. Що ви маєте на увазі під спецслужбами? Мається на увазі, що, ну, звісно, всім зрозуміло, що СБУ не може не знати про те, що зараз відбувається всередині країни, зокрема, ситуація з чеченцями і так далі. Чому от саме до того... Можуть не придавати значення. Знаєте, я думаю, що от є така річ, що досі це питання не розглядають окремо. А чому цього не роблять, вважає, як ви думаєте? Що це окрема проблема, да? Окрема від нашої війни на Сході. Ну, бо купа інших проблем. Треба розрулюватись якось там, з бізнесом, пов'язаним з Порошенком, там, з Аваковим, з іншими чиновниками. Тобто це відбирає дуже багато сил.
І вже на якихось там чеченців, не знаю, якихось там інших людей, які приїхали сюди, там, на грузин, наприклад. На них вже не вистачає часу, агентури, я не знаю, немає досвіду роботи з темою Північного Кавказу. Ніхто навіть не може сказати, в чому різниця між Емірат Кавказ, Республікою Чечня і іншими групами всередині чеченського кола. Ми вам дякуємо, пані Катерино, що ви вийшли з нами на зв'язок. Катерина Серецькова, журналіст, висловила свою думку стосовно того, що відбувається наразі в країні, зокрема, стосовно вбивства Аміни Окуєвої. Пані Ірино, ну, прокоментуйте, що ви думаєте з цього, стосовно того, що сказала Катерина? Я думаю, что если СБУ хочет заниматься определенным делом, оно будет им заниматься. Тут действительно я поддерживаю мнение по поводу того, что ну, не досуг, как бы, не до, ну, не важно. То есть, возможно это. Но с другой стороны, зная о том, что было уже один раз покушение, а ребята активно выставляли свои передвижения в социальных сетях, можно было видеть, куда они едут, зачем они едут, и они даже шутили по поводу того, что мы ждем очередного нападения. То есть, если бы это было важно для страны, я думаю, что такого бы не случилось. Потому что, когда спецслужбы хотят работать, они работают, и результат есть. Тут, ну, странно, ну вот правда странно. Либо вообще не важны, ну вот не нужно. Ну, либо, ну, просто, как бы, знаете, отвернулись. Сделали вид, что как бы да, но вот мы не видим. Это случайно произошло. Вот. Ну, вообще кажется мне, что пуля шальная. То есть я не думаю, что прям вот целились целенаправленно в Амину. Не уверена, но мне кажется, вот здесь больше такой момент случайности. Вот. Ну, хотя, с другой стороны, это какой-то показательный расстрел, потому что гильз много, место выбрано такое достаточно людное, как бы Глеваха, да, Киевская трасса, переезд, ну, как это показательная такая казнь, как по мне, то есть смотрите, что будет дальше, то есть опасайтесь, мы рядом, вот кто эти мы, предстоит еще узнать. Действительно это ли россияне, либо действительно это какие-то внутренние... Зокрема, ви також зауважили про те, що постійно і Аміна говорила про те, що навіть жартувала, і багато хто говорить про те, що вона знала, що такий варіант можливий, самовбивства і знову замаху. Але, знову ж таки, чому вони відмовилися від охорони вперше, от коли стався замах на Адама? Як ви вважаєте, чому? Я думаю, що вони достатньо були впевнені в своїх силах, що вони справляться. Оба они достаточно сильные, достаточно профессиональные в плане военного дела. Я думаю, что они не ожидали. Вот как раз был тот момент неожиданности. Они, возможно, где-то готовились к этому, но не ожидали, что это произойдет вот как-то вот так вот. Вот. И, ну, плюс чечены достаточно гордый народ, и я думаю, что с этим еще связано. То есть они были очень уверены в своих силах, что в случае чего они справятся, потому что первое покушение показало, что да, они могут. Ну, зараз ми навіть бачимо відео, можна подивитися на наших екранах. Це той переїзд, де сталася трагедія. І ви кажете про те, що місце було вибрано людне. Втім, знову ж таки, перший замах був скоєний у центрі міста. Замах на Мосійчука був скоєний в місті, і від того постраждали і мирні мешканці. Це вже така, навіть там також багато коментарів, що це вже лісосмуга починається. І постає питання, чому саме в лісосмузі, чому з кущів там фактично цей обстріл вівся. Ну, ви вважаєте, це є все ж таки показовим, правильно? Це якийсь певний сигнал? Однозначно, це показательний розстріл. А место из кустов, потому что надежнее. Ну, потому что, скорее всего, цель будет достигнута стопроцентно. То есть там же узкое достаточно место, деться машине некуда. То есть не свернуть, не уехать, не объехать, то есть, ну, как бы возможности не было. Но это была засада, то есть их ждали, их встретили.
Ну, а дальше, к сожалению, случилось то, что случилось. Но то, что как бы, да, это показательно, это однозначно. Ну, как по мне, это да, это... Зокрема, цікаво, що все ж таки чекає кілера, який скоїв замах у червні на Адама. Як ви вважаєте? Ну, тому що там Антон Геращенко, зокрема, повідомляв про те, що швидше за все йому загрожує довічне ув'язнення, але, знову ж таки, з червня місяця там триває розслідування, і людина, яка скоїла замах, вона зараз, ну, є такі чутки, інформація про те, що він душевно хворий. Тобто, на вашу думку, чи це не є затягування, знову ж таки, чи буде покараний цей киллер, чи ні? Опять-таки, когда власть хочет и милиция хочет, полиция, да, все происходит очень быстро. Если идет с лета вопрос о этом киллере, ну, значит, не так все просто. Значит, ну, что-то есть такое, чего мы, к сожалению, не знаем, и нам не хотят об этом говорить. Потому что, ну, достаточно много примеров. Вчера сына Авакова, буквально 3 часа таких вагань, да, но тем не менее была выдана подозра. Тут уже прошло 3-4 месяца. Результатов откровенных и конкретных пока нет. Вопросы, почему? Знову ж таки, до тих дій, до тих заходів, яких вдається парламент, зокрема, от Ігор Мосійчук нам сказав в ефірі, що буде ініціювати створення тимчасової слідчої комісії стосовно замаху на життя та, зокрема, інциденту з Адамом Осмаєвим, там, вбивством Аміни Окуєвої. Як ви вважаєте, це ефективно? Ну, українці, напевно, скажуть, ну, чергова комісія, невідомо, хто входитиме до складу, невідомо, що вона робитиме. Як ви вважаєте, це ефективно такий спосіб боротьби? Если ряд народных депутатов захочет действительно выяснить, что произошло, и наказать виновных, все случится. Если не будет конкретного объединения и некой силы, которая как-то подтолкнет наконец-то власть к тому, что что-то начнет происходить, то действительно комиссия будет в никуда. У нас, ну, в принципе, как-то традиционно создаются комиссии, которые что-то расследуют, потом выносят какие-то непонятные вердикты, это все расплывчато, а потом оно просто уходит с информационного потока куда-то в сторону и уже становится, ну, как бы неинтересным. Ну, тут на самом деле расследование убийства Амины – это дело чести. Дело чести и для правоохранителей. Может быть, наконец-то уже стоит довести хоть какое-то дело до конца, потому что все громкие убийства последнего времени не раскрыты и до сих пор идет следствие. Журналисты раскрывают и узнают намного быстрее, хотя у представителей милиции, полиции есть намного больше рычагов и вариантов сказать правду. Тут опять-таки варианты. Если, и опять-таки это политика. То есть, если захотят, все произойдет быстро. Если тут замешаны и вовлечены, ну, так скажем, должностные лица достаточно большого ранга, это все будет затягиваться, потому что у них есть рычаги давления, влияния, всего остального. Пані Ірино, дякуємо. Знову ж таки, вже на завершення нашої теми варто сказати, що, от, наприклад, на сайті Київської міської ради була опублікована інформація про те, що сквер у Солом'янському районі біля посольства Російської Федерації на перетині Повітряно-Флотського проспекту і вулиць Сурикова та Богданівської присвоїти ім'я загиблої від рук російських диверсантів 30 жовтня 2017 року герою України Окуєвої Аміни Вікторівни. І це петиція, і там наразі вже, я коли дивилася зранку, було 600 з чимось голосів. Власне, ну, ми вже поговорили про, взагалі, про присвоєння звання Героя України, і я думаю, що ви також погодитеся з тим, що насправді, ну, це досить такі, ну, не знаю,
гідний вчинок в цій ситуації. Да, підтримую однозначно. Сейчас, ну, говорят и пишут в сети очень многое про Амину, что она там и не Амина, что она там и Настя, и Наташа, и ну, всякое разное. Но, тем не менее, человек делал дело, есть результат. И мне кажется, судить нужно именно по делам. То есть то, что было когда-то давно, да, это было хорошо. Но человек старался, человек делал, и ну, он добивался определенных целей. И за это нужно сказать спасибо и поблагодарить однозначно. Дякуємо, пані Ірино. Ірина Курило, кореспондент, була з нами сьогодні у студії і обговорювала ситуацію з вбивством Аміни Окоєвої. Далі ми продовжуємо ефір. Спочатку чекайте на випуск «Заман». Вже за декілька хвилин після того ми повернемося у студію, будемо говорити про затримання сина Авакова. Обов'язково дочекайтеся.